з України. Новини на відкритому. У студії для вас працює Вікторія Вахрушина. Сьогодні 48-ма доба героїчного спротиву України російській агресії. Ворог нищить нас кулями та ракетами, та йому не зійде з рук жоден воєнний злочин. Наші захисники дають відсіч агресору, який руйнує наше мирне життя. Ми сміливі, ми Україна. Далі про головне на цю годину. Найважчу пацієнтку стабілізували. Стан інших постраждалих медики оцінюють як середньої тяжкості. У медзакладах Дніпра лікарюють 5 рятувальників, які потрапили під ворожий ракетний обстріл на Дніпровському литовищі. Найтяжчі поранення отримала речниця ДСНС області Євгенія Дудка. Проте вона вже прийшла до тями. Як почуваються наші рятувальники, Анастасія Вільхова розкаже. Буквально 2 секунди і просто шалений вибух, і пиль, і пилюка стовбом, і я опинився в якомусь проміжку міжбетонному. Микола серед тих, хто поїхав гасити пожежу в аеропорт. Хоча й працює у ДСНС вже з десяток років, досвід ліквідації ракетного удару перший. Згадую, 10 квітня зранку виїхали на ліквідацію пожежі в аеропорту. Коли почули оголошення про повітряну тривогу, одразу ж пішли до укриття. Чекали відбою. Поки ми чекаємо, пожежа розповсюдилась вже на поверхню. От. І коли вже було відбій повітряної тривоги, ми всі повернулися до виконання своїх обов'язків, знову приїхали на те місце, знову ж таки ліквідували пожежу. Але коли ми перебували всередині, ми почули по рації, що повітряна тривога. Декілька секунд і поблизу рятувальників пролунав шалений вибух. Я сів на секунду і просто так подумав, чи все, чи не все. Зрозумів, що не все. Думаю, досить сидіти, треба тікати, бо може другий раз прилетіти. І вибіг вже зі складського приміщення. Рятувальники опинилися майже в епіцентрі вибуху. Миколі пощастило, в нього лише осколкові поранення. У мене застряг у правому бедрі, стегні, от, і ліву ногу також заділо, але там не застряло, пройшов. Тобто, і до речі, коли мені вже показали шолом мій, я його не бачу вже потім. У мене справа на шоломі така добра, така дирочка. І якби я був на шоломі, то я б думаю, вже, мабуть, і не розмовляв би. І от тоді я вже зрозумів, чому я не чую на праве вухо. Погано чую, але сказали, все минеться. Незважаючи на травми та пережитий шок, чоловік в доброму гуморі. Ділиться він з династії пожежників, тому справу кидати аж ніяк не збирається. Бажання є велике. Поламати руки і ноги тим, хто ці ракети запускає. Разом з Миколою на завданні був його колега Ігор. Він пройшов далі у приміщення, тому залишити його одразу не зміг. Безпосередньо від епіцентру вибуху, я не знаю, як я взагалі всім кажу, я не знаю, як ми взагалі залишились живими. Тому що вибух трапився десь від мене максимум 7 метрів. Я найдальній був. Після вибуху, що одразу така голова, не розумієш, чи ти живий, чи ти вже не живий. Потім очі відкрив, розумієш, що все бачу. Коли Ігор вибирався із руйнованої будівлі, побачив пораненою свою наречену, речницю ДСНС області Євгенію Дудку. Вона була без свідомості. Почав намагатися її витягати, але в цей момент вже ноги підвели. Я поруч нею впав. Покликав хлопців на допомогу, дякую, слава Богу, зі мною була аптечка персональна. Наші товариші прийшли, надали Євгенії першу домедичну допомогу. Серед постраждалих стан Євгенії найтяжчий. Ігор каже, вона перед трагедією хотіла зняти бронежилет, але саме він її врятував. Проте один уламок все ж таки залетів під нього. На сьогоднішній день загрози життю цих людей немає. Це мінно-вибухові поранення, всі необхідні оперативні втручання зроблено. Якісь говорити прогнози на сьогодні до повної виписки і стабілізації ми не маємо права. Нині Євгенія вже прийшла до тями, спілкується телефонами з колегами та дуже переймається за своїх хлопців. Постраждалі перебувають у відділеннях інтенсивної терапії. Лікарі кажуть, найстрашніше вже позаду. Найскорішого одужання рятівникам бажають. Анастасія Вільхова, Максим Міщеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Знову було тривожно. Ніч на Дніпропетровщині минула неспокійно. Атаки з повітря зазнав Синельниківський район, що межує із Запорізькою та Донецькою областями, повідомило у штабі оборони області. Одна ракета влучила у старий млин, внаслідок чого в будівлі вибило вікна і пошкодило дах.
А другу ракету сили протиповітряної оборони збила над полями. На щастя, в обох випадках обійшлося без постраждалих. В інших громадах, які знаходяться на кордонах із Запорізькою та Херсонською областями, ситуація зараз стабільна. Ворожої техніки та окупаційних військ на території регіону немає. Працюють підприємства критичної інфраструктури, магазини, аптеки та АЗС. Спокій мешканців бережуть ЗСУ. Завдяки нашим військовим, подяка їм велика, ми в межах доріг біля Нікополя, в Нікопольському районі, не маємо російських військ. Ситуація в нас стабільна. Тож я хочу побажати вам всім гарного трудового дня. Ніч в Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій, без жодних обстрілів, без прильотів. Все добре. Хлопці працюють на території Херсонської області, так що працюємо, все під контролем, все буде Україна, перемога буде за нами. Збирають запаси їжі та води, заносять піддони, матраци та навіть пральні машини. Дніпряни разом з комунальниками облаштовують укриття в підвалах житлових будинків. Все, аби зробити приміщення максимально комфортним на випадок небезпеки. Комунальники оновлюють двері, врізають додаткові замки, встановлюють сантехніку та перевіряють електрику. У департаменті з питань самоорганізації населення Дніпровської міськради зазначили, за останні роки більшість приміщень упорядкували за програмою співфінансування ОСББ та ЖБК. Проте ще є підвали, у яких перебувати під час тривоги небезпечно. Вони потребують переобладнання. Голови правління, ми з ними пропрацювали це питання, ми їм роздали акт обстеження підвальних приміщень. Тобто це відповідальність зараз є у голів правління. Ми провели, у нас якраз зараз проходить вже друга неділя інструктажів для голів правління за різними тематиками, в тому числі це прості укриття, сховища, як їх обстежувати, який акт обстеження, для того, щоб вони самі в першу чергу для себе розуміли, з якою метою можна використовуватися їх підвал, що має бути в ньому. Входи різні, забезпечення питною водою, для того, щоб це не створило додаткової небезпеки. Ми встановлюємо освітлення в цьому домі. Жителі самоорганізувалися, приобрели навіть унітаз, умивальник. Ми це все встановили, і допомагаємо взаємодіям з жильцями. Тобто далі йде ця робота. Зараз порядка 200 під'їздів вже з освітленням, іменно там, де жителі самостійно теж приймають в цьому участь. Чіпси з курятини та горішки на перекус. У Дніпрі волонтери готують сухпайки для ЗСУ. Сушать м'ясо, фасують та пакують. Все, аби хлопці на передовій могли перекусити не тільки горлянки орків, а й вкинути в себе щось смачненьке і набратися сил. Про українців у тилу, які об'єдналися заради перемоги – далі. Дніпровські волонтери, подружжя Петро та Тетяна вже більше місяця готують для наших захисників смачні та поживні сухпайки. В першу чергу ми подумали о том, що необхідно людям непосредственно в зоні бойових дій. Да? Це питательні калорії, вещества, тобто, щоб це не весило багато, було удобно. Тому к нам прийшла така ідея. Ідея сухпайков непосредственно з куриним м'ясом і орехами. Перед приготуванням м'ясо маринують на декілька годин в соєвому соусі. Він додасть пікантного смаку. Потім курятину викладають на підноси та завантажують спеціальну сушарню-дегідратор. З ним допомогли в одному з барів Дніпра. Він дозволяє нам виконувати одну загрузку в сутки за 16 часов. Здесь идет горизонтальная тяга, то есть здесь идет нагнетатель, который и релешка, да, температурная. То есть мы выставляем определенный температурный режим, таймер, і в определенне время він самостійно виключається. На виході отримаємо смачні м'ясні чіпси. Ними можна перекусити або ж додати укропу та куштувати смачний легкий бульйон в польових умовах. Одна порція чіпсів приблизно 250 грамів. До неї додають пакунок з горішками, аби в наших захисників був запас клітковини, білків та корисних жирів. А потім пакунки відправляють на передову. В сутки поки місць йде от одна така загрузка, але ми хочемо розширятися, хочемо, можливо, більше дегідраторів поставити, щоб увеличить объем. То есть нам помогают люди, которые поставляют нам соевый соус, орехи, да, абсолютно на бесплатной основе.
И также на нашу волонтерскую карту отправляют средства на закупку мяса. Да, мы предоставляем всю отчетность. Окрім сухпайків, B&B-бар у Дніпрі ще й готує для захисників гарячі обіди. Самая главная вещь, наверное, которая меня приятно удивила и продолжает удивлять, то что в такое тяжелое время для всей страны все сплотились и все участвуют в процессе и все делают все, что могут. Собственно, военные защищают нас на фронте, а в тылу, собственно, чем есть возможность, мы как заведение готовим еду. Волонтери зазначають, у такі важкі часи для країни робота в тилу важлива. Кожен на своєму місці та на своєму фронті наближує нашу перемогу. Та для цього потрібні ресурси. Потребність наша в фінансуванні, в першу чергу, також потребність наша в увеличенні мощності, тобто существують дегідратори, які працюють на більшу порцію. Тобто це там 40, 100, 300 кілограм, це вже такі більш... можно так сказать, заводские какие-то мощности, большие. Вот. Если есть возможность предоставить нам дегидратор во временное пользование, понятное дело, до победы, то, в принципе, было бы круто. Плюс финансирование, плюс... в принципі, репости. Якщо ви бажаєте долучитися до доброї справи та допомогти волонтерам годувати наших захисників, реквізити на ваших екранах. За детальну інформацію телефонуйте. Нас багато, ми сильні і обов'язково переможемо. Вікторія Вахрушина, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Скасувати весняний призов та відтермінувати демобілізацію. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський через повномасштабну збройну агресію Росії. Документ скасовує раніше визначені дати чергових призовів хлопців на строкову військову службу у квітні-червні. Водночас військовослужбовці, у яких завершився або завершується термін строкової служби, можуть звільнитися у запас не раніше, аніж оголосять про наступну мобілізацію. Міноборони перевіряє інформацію про ймовірність хімічної атаки російських окупантів на Маріуполь. Нагадаємо, вона з'явилася ввечері 11 квітня. Втім, поки військові з'ясовують, розповідаємо, як поводитися у разі застосування ворогом хімічної зброї. Перш за все, слідкуйте за офіційними джерелами. Там влада повідомлятиме ознаки і територію поширення. Основні симптоми застосування хімзброї – надмірне виділення поту, звуження зіниць, судоми, подразнення очей та шкіри, нудота та блювота. Якщо атака заскочила на дворі, необхідно залишити цю зону швидко, але не бігом, щоб не вдихати зайві отрути. Потім знайти укриття. У приміщенні піднятися на найвищий поверх та сховатися в кімнаті з найменшою кількістю вікон та дверей. Закрити все, що може пропускати повітря. Якщо ви відчуваєте, що маєте симптоми ураження, зніміть верхній шар одягу та сховайте його в кілька пакетів. Якщо почуть очі, промийте їх звичайною водою без мила. Не торкайтеся інших людей, щоб не поширювати хімікат. А в укритті чекайте на подальші вказівки від ДСНС, зокрема про можливу евакуацію. Кордони захистили, зараз вирішують гуманітарні питання. Про це повідомив голова Кам'янської районної військової адміністрації Олег Гапіч. За його словами, у перші 2-3 тижні з початку війни зміцнювали обороноздатність громади та безпеку промислових підприємств, готувалися до посівної та ремонту місцевих доріг. Нині сконцентровані на вирішенні проблемних питань переселенців з регіонів, де тривають активні бойові дії. Для цього на базі ЦНАПу Кам'янському та ще двох громадах створили центри турботи, залучивши до роботи юристів, психологів. Людям допомагають фахівці 14 служб. Загалом на території Кам'янського району майже 13,5 тисяч переселенців, з них майже 4 тисячі – діти. Враховуючи великий наплив переміщених осіб в місті Кам'янському за ініціативи міста, ми додатково на території існуючих ЦНАПів зробили центри турботи. Що це таке? Сюди ми залучили, окрім тих послуг, які визначені були на державному рівні, які надавалися в мирний час, ми додатково залучили ще 30 послуг, при цьому залучили фахівців ще до 14 служб виконавчих наших органів. Тобто сьогодні людина, приходячи в центр турботи, не виходячи з цього приміщення, отримує повністю всю максимальну допомогу і вирішує всі такі питання. На службу добровольцем понад 8 тисяч українців зголосилися стати рятувальниками на волонтерських засадах. Про це повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Менш ніж за тиждень зареєструвались понад 4 тисячі добровольців лише з Києва та Київської області.
У ДСНС кажуть, така небайдужість вражає та надихає. Люди самі телефонують рятувальникам і запитують, коли вже їх покликають працювати. Нагадаємо, служба з надзвичайних ситуацій оголосила пошук добровольців із цивільного захисту 7 днів тому. Люди потрібні, аби розбирати завали, рятувати життя, розвантажувати гуманітарку та надавати допомогу потерпілим. Що робити, якщо підійшов незнайомець, розрядився телефон, заблукав або не знаєш, де твій дім? Для цього ДСНС України створили дитячу абетку. Малюкам у мультику розповідають про правила безпеки, а якщо трапилось лихо, дають поради, як діяти. У службі порятунку зауважують, створили для дітлахів декілька роликів, де в ігровій формі розповідають, як поводитися в тій чи іншій ситуації. Наприклад, що робити, коли лунає сирена, у чому небезпека дивних знахідок, як поводитись з вогнем та іншим. Якщо сів телефон і зарядки нема, не хвилюйся, малий, проблеми нема. У друзів мобільний ти попроси, і де ти знаходишся, мамі скажи. Малюють, грають і трошки бешкетують. У Дніпровському центрі сучасної творчості створили соціальний хаб. Для дітей з родин, які вимушені були переселитися тимчасово до нашого міста, відкрили арт-куточок. Поки малеча малює чи майструє поробки, батьки можуть на декілька годин перепочити або приділити час справам. Детальніше Ольга Величко. Я нарисував Пікачу. Ковбой, чорний, жовтий. Героїв улюблених мультиків, тварин або колоритні пейзажі малюють дітлахи у Дніпровському центрі сучасної культури. Дитина на декілька годин і під наглядом, і творчість розвиває. А батьки в цей час можуть піти у справах, каже викладачка Алевтина. Займаються як з малечею, так і з підлітками. От 6 до 12, якщо навіть 5 окей, але якщо приходить ребенок від 3 до 5, то мы просим родителей остаться, потому что нам нужно наладить вот эту вот коммуникативную связь с ребенком. Вот. А так, в принципе, если ребенок... Главное, чтобы было желание. Если желание, мы уже все остальное предоставим. Викладають дітям 4 творчі напрямки – живопис, графіку, театральний перформанс та колаж. Дітки з журнальних картинок створюють нові композиції. Я зробила собачку із цифр, із одиниці, от така. Двойки. Здесь еще и одна двойка и единица. А ще тут дозволяється гучно сміятися, бігати та грати в різноманітні ігри. Мені тут подобається, тому що можна робити все, що захочу, і не в багатьох містах можна так робити. Після нетривалої паузи від початку війни центр знову поновив свою роботу. А на його базі вирішили створити ще й соціальний хаб. Відчинені двері арт-простору і для місцевих дітлахів, і для малечі з родин, що були вимушені евакуюватися з гарячих точок. Викладачі центру налагодили зв'язок з волонтерами. Через них діти і потрапляють до творчого простору. Тут дівчатка та хлопчики, бодай на декілька годин, можуть повернутися у безтурботне дитинство. Дорослі, які приїжджають з дітьми, вони там, ну, там трошки не в тому, як це сказати коректніше, вони в шоці, і їм не вистачає часу і розуміння, що там їх дитині потрібно якось відвлектися, і частіше за все там дитина десь бігає там в цьому прихистку, а нічим не займається, там, або там займається тим, що там сама придумала. От, ну, ми намагаємося якось цьому сприяти, там, щоб вони приходили сюди. Арт-простір працює щодня з 11 до 16, окрім понеділка. Дізнатися програму занять можна на сторінках у соцмережах або за номером, який ви бачите на екрані. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Ковід йде на спад. Це дані міжнародної агенції Worldometer. У світі спостерігається різке зниження захворюваності і смертності від коронавірусної інфекції. Що стосується України, через воєнні дії достовірних даних за останні півтора місяця немає. За тиждень до російського вторгнення наша країна посідала 17 місце за кількістю інфікованих. Зараз, за даними МОЗ, реєструють приблизно 4,5 тисячі випадків на добу. Статистику формують з урахування областей, де повноцінно працюють департаменти охорони здоров'я. На Дніпропетровщині за 11 квітня захворіли на коронавірус 153 людини, повідомив у прес-центрі відкритого представник обласного центру громадського здоров'я.
Вірус нікуди не подівся. Він є, він циркулює, і ми ще не знаємо, як він себе поведе в наступні місяці. Тому вакцинація в країні продовжується, і, зокрема, в Дніпропетровській області. На сьогодні ми вакцинували, якщо понад 1,4 мільйони наших мешканців, це двома дозами, це майже, ну, трохи не 50% нашого населення. І працюють пункти вакцинації, працюють центри вакцинації, працюють мобільні бригади, тобто вакцинувати сьогодні є чим. З 9 місяців на півтора року Міністерство охорони здоров'я подовжило термін дії ковід-сертифікатів від дати останнього щеплення. УМОЗ пояснюють, збільшили строк, аби під час війни спростити перебування українців за кордоном. Це стосується усіх видів документів про вакцинацію – жовтого, зеленого та після бустерної дози. Нагадаємо, раніше термін дії сертифікату складав 9 місяців. У відомстві наголошують, нова кінцева дата не оновиться автоматично. Щепленим українцям треба повторно надіслати запит у застосунку або на порталі державних послуг «Дія». Росію зукраїнили. В онлайн-словнику англомовного сленгу Urban Dictionary з'явилося нове слово «Ukrained», тобто «зукраїнити». Автори тлумачать суть цього слівця так. Коли ти Росія і нападаєш на іншу країну, а у відповідь отримуєш приниження глобального рівня. Руський воєнний корабель «Іди» у відомому напрямку. Сьогодні у Дніпрі презентували нову поштову марку і конверт від «Укрпошти» з цією крилатою фразою. Ця поштова продукція – перша випущена в умовах воєнного часу. Спецпогашення відбулося на головному поштампі та одночасно ще у більш ніж 20 дирекціях «Укрпошти» в різних куточках країни. Учасники поставили пам'ятні штемпелі на перші марки і конверти. Для відправлення кореспонденції в межах України нова марка коштуватиме 23 гривні. Поза межами держави – $1.5. Це перша марка, яку ми випустили в період воєнного положення. За 6 недель, это именно то время, которое прошло с момента возникновения идеи и до момента реализации. Ровно 6 недель. Это рекорд. Это первая марка, для которой было изготовлено 700 эскизов. 489 художников, украинских и иностранных, работали над этой задачей. Что очень важно... Ізображення та марки вибирав народ. Сьогодні, знову ж таки, те, що суспільство вимагає, те, що відбувається у нашому суспільстві, воно так само знаходить відображення в марках. І ми бачимо, що запит українського суспільства на перемогу, на припинення війни, він дуже яскравий. І те, яким чином українське суспільство ставиться до цієї окупації, тобто це одночасно і з гумором, і одночасно ми розуміємо всю серйозність цієї ситуації і готові до спротиву. І саме це сьогодні знайшло відображення в тій марці. Український борщ колеситиме світом та збиратиме кошти на продуктові набори для наших співвітчизників. 13 квітня стартує культурний проєкт «Український борщ єднання». Перше у світовому турне «Польща». Там на місцевому телебаченні відомий український кулінар Євген Клопотенко у прямому ефірі приготує нашу національну страву. А поки він куховаритиме, триватиме збір грошей. Їх потім витратять на їжу для українців, зазначають у Мінкультури. І це не єдина новина про борщ. Наша національна страва незабаром може стати частиною списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. У Міністерстві культури вже ведуть діалог щодо прискорення процедури. Весна іде, красу несе. Попри війну, парки та сквери Дніпра чепурять до нового сезону. Прибирають сміття, обрізають гілки на деревах, на клумбах висаджують квіти. Зокрема, візитівку України – чорнобривці. Їх люблять не лише за красу та аромат, а й за невибагливість у догляді. Де з приходом тепла квіти радуватимуть око дніпрян – далі в сюжеті. Ми сьогодні висіваємо тут чорнобривці, які низькорослі, вони називаються кардамон блю, вони такі жовто-гаряченькі, шапочками будуть, такими як бубончиками невеличкими. У парках та скверах Дніпра кипить робота. Садівники сіють багряно-жовті чорнобривці. Квіти, які стали символом України, добра та світла. На черзі клумби парку «Зелений гай». На сьогодні буде висіяно площа клумби 127 квадратних метрів. Ми своєю роботою показуємо, що
нічого не зупиняється, життя продовжується, і необхідно працювати і підтримувати якби всіх. Ну, робота йде. Чорнобривці сіють низькорослі. Квітка невибаглива. Та й боятиме до самих морозів. Садівники кажуть, до родини Айстрових пізніше досадять і хризантеми. У нас такі важкі зараз часи, але потрібно все-таки якось людям піднімати настрій, щоб вони якось хоч трішечки відволікалися від цих таких трагічних днів. Особливо, коли в нас в місті стільки багато переселенців. От вони йдуть по парку і хоч якось, знаєте, відволікаються, що вроді би ще от життя продовжується, мирні часи. І все буде добре. Чорнобривці вже насіяли у парках Писаржевського, Дубініна та у деяких скверах Дніпра. Загалом площею 600 квадратів. А ще на схилах парку «Зелений гай» розквітли первоцвіти. Синьо-жовтим килимом розпустилися проліски. Весна прокидається, а значить життя продовжується. Ольга Величко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий». У патрона з'явився конкурент. Відважний хвостатий пес піротехнік з Чернігівщини прославився на всю Україну. Песик допомагає очищувати землю від російських подарунків. Вишукує боєприпаси та вибухівку, після чого гавкітом сигналізує про небезпечну знахідку. Тепер свій талісман з'явився і в рятувальників Сумщини. Цей чотирилапий вибухотехнік – німецька вівчарка Харті. Дівчинка вже опанувала спеціальну підготовку і успішно пройшла бойове хрещення. Є машина, яку не можна відкривати, тому що ми не розуміємо, що там лежить. Відкриваємо дверці, багажник, вибух і все. Собака працює, вона може поймати цей запах, вибух від небезпечного предмета. І далі вже будуть йти працювати вибухотехніки. Так само і приміщення, тобто, щоб не відкривати двері ніякі, шухлядки і так далі. Собака працює дуже не доторкаючись до цих об'єктів, і тим самим вона вловлює цей запах. Це була остання новина на цю годину. Бережіть себе та близьких і не втрачайте надії на перемогу. Ми українці, а це означає, що ми нічого не боїмося. Захищаємо своє та об'єднуємо навколо себе весь світ.